нас можливість розпитати міського голову Маріуполя Вадим Боченка. З нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас. Доброго дня. Не чуємо. Вітаю. Є, чуємо. Доброго дня, слава Україні. Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається евакуація людей? Знаємо, що перший гуманітарний коридор, так званий, який врешті вдалося зробити, от днями люди доїхали до Запоріжжя. Наступний етап. Сьогодні ми маємо розуміти, що це дуже важко робити. І дякувати треба сьогодні нашим міжнародним партнерам. Це міжнародна місія Червоного Хреста та ООН, які долучилися до цієї місії. І також посередньо має участь в цьому процесі президент України Володимир Зеленський, пані Ірина Верещук, яка безпосередньо бере участь в евакуації місцевого населення. І так, ця місія відбулася, так, люди сьогодні доїхали до Запоріжжя, так, вони сьогодні в безпеці. І сьогодні також продовжується місія, є гарна новина, і ми чекаємо ще, що люди доїдуть до підконтрольної частини нашої держави, і вони зараз в дорозі, ми чекаємо, що сьогодні це відбудеться, і сьогодні це буде ще порятунок життя місцевого населення Маріуполя. Стосовно кількості людей, які залишаються ще в Маріуполі, мова йде і про тих, які знаходяться в бомбосховищах Азовсталі, і не лише. Можете сказати щось? На жаль, так. Сьогодні йдуть важкі бої на території фортеці нашої Азовсталь. Наші хоробрі хлопці боронять цю фортецю, але дуже важко, тому що працюють по цій фортеці з важкою артилерією, працюють танками, працюють артилерією, авіацією, працюють, кораблі підійшли і також гасять по цій фортеці. Но також треба розуміти, що там сьогодні знаходиться місцеве населення, мирні мешканці. Їх сотнями сьогодні там перебувають, які ще два місяці тому прийшли до цієї фортеці, сховали там своє життя і чекають на порятунок свого життя. Там також є діти, які чекають на цей порятунок. Там більше 30 дітей, які чекають, що розпочнеться нова переговорна процедура і нова евакуаційна місія. Тому треба сьогодні також єднатися в міжнародному суспільстві заради порятунку життя. Також треба розуміти, що сьогодні в місті залишається в цій, на жаль, тюрмі, залишається, на жаль, в облозі, залишається в терористичних цих лапах цієї ворожої Російської Федерації більше 100 тисяч місцевого населення, які також благають на порятунок свого життя і чекають на евакуацію. То треба гуртуватися сьогодні навколо цих місій, і треба головне розуміти, що нам важливо кожне життя, кожного маріупольця. Так, пане Вадиме, ви сказали про 100 тисяч людей, які зараз перебувають у Маріуполі. Ми знаємо, є така інформація, чи можете ви її підтвердити, що люди не можуть дістатися до зв'язку, вони не можуть зв'язатися з родичами, а тим часом окупанти, які там частково контролюють райони Маріуполя, вони розповідають мирним мешканцям, що вже і Київ вже взятий, і вже навіть треба готуватися до проведення параду перемоги в Маріуполі. Що ви про це знаєте? Таким чином забирають цих людей і вивозять їх на тимчасово непідконтрольну територію або в Росію. Так, на жаль, це відбувається в цьому гетто, яке створила Російська Федерація. Вони, на жаль, залучають до цих знущань, до цих робіт в місті, розбирають завали, ховають разом з цими окупаційними військами ті злочини, які створила на території нашого міста героїчного Маріуполя. Ці ворожі сили вбили більше 20 тисяч місцевого населення, щоб ми розуміли, в порівнянні Другої світової війни Гітлер вбив 10 тисяч за 2 роки, а за 2 місяці Путлер вбив 20 тисяч місцевого населення. Вже цей покидьок вже переміг, можна так сказати. До чого вони готуються? Вони вже все зробили. Вони зруйнували місто. Вони, на жаль, вбили сьогодні місцеве населення. Вони вже перевершили фашистів в Маріуполі. І, на жаль, це сьогодні відбувається в нашому місті. До чого готуватися?
Вони мають готуватися тільки до одного, що наступить той час, коли вони звільнять це місто, пойдуть геть з нашої держави, з нашої країни, з міста Маріуполя. І це має сьогодні ознаку, все, що вони створили, має ознаку військового злочину. І то, що вони зробили в Маріуполі, це геноцид українського народу. Тільки це має таку ознаку. Чому я так кажу? Тому що ми маємо розуміти, що кожен другий в місті Маріуполі, він має історично російські коріння. І так ми також маємо розуміти, що це рускомовне населення. 98% – це рускомовного населення сьогодні в Маріуполі. Вони вбивали, на жаль, і називали це визволительну операцію. А насамперед вони звільняють сьогодні території, звільняють місто Маріуполь від українців. Пане Вадиме, є інформація в проросійських ЗМІ про те, що вже на території Маріуполя на основних площах і вулицях розбирають завали, навіть драмтеатр там розбирають, окупанти взялися за це для того, щоб очистити вулиці і саме там зробити центр, скажімо так, цього славнозвісного параду 9 травня. Вам щось відомо, ведуться такі роботи в місті чи ні? Роботи ведуться, до чого вони готуються, це велике питання. Але роботи такі є, дійсно, вони прибирають свої злочини, які скоїли вони ворожу артилерію і авіацію, залучають до цього місцеве населення, на жаль, знущаються над ними, працюють наше місцеве населення за їжу, тому що їжі нема, не вистачає, заводу. І щоб ви розуміли, дають ці так звані пайки, дають на декілька сімей, які вони, на жаль, повинні відпрацьовувати, щоб якось виживати в цьому пеклі. Пане Вадиме, ви кажете про кількість загиблих 20 тисяч, більше 20 тисяч, але ж насправді ми не знаємо точну кількість. Так, ми не розуміємо, ми маємо також розуміти, що ще зараз люди гинуть, тому що, на жаль, ворожа артилерія, авіація працюють по фортеці. І також я ще раз хочу наголосити, що там ховаються місцеве населення. Ми бачили, що вбили двох дітей. Чат, які ховалися в бомбосховищі, тому що вони використовують дуже важкі бомби, які скидають на цю фортецю. ФАБ-500, 1000, 3000, які б'ють бетон, який має товщину там більше 3-5 метрів. І це використовують вони по місцевому населенню. Коли пан Путін проголосив, що він не буде штурмувати цю фортецю, але ми бачимо, що їх слова – це маячня і це брехня. Така брехня, яка лунає з початку війни. Ну, пустий звук, це зрозуміло, ми вже це перевірили на Україні точно. Пане Вадиме, тоді стосовно міцності бункеру Азовсталі, там, де ховаються люди, взагалі, знаєте інформацію, чи можливий реальний прорив на Азовсталь? Наскільки міцна є ця споруда? На жаль, сьогодні з хлопцями пропав зв'язок. Нема зв'язку, щоб розуміти, що відбувається. Безпеці вони чи ні. Безпосередньо вчора ще мав зв'язок. Сьогодні, на жаль, не можу нічого прокоментувати. Молимося за наших героїчних хлопців. Дякуємо їм за той подвиг, який вже вони сьогодні зробили для цієї нашої країни. Вони стримали ворога, дали нам більше часу підготуватися. І вони справжні, мужні і дуже героїчні наші захисники Маріуполя. Дякую їм за це. Ми дуже дякуємо всі, сподіваємося, що вистоять наші хлопці. Ми всім серцем також і з Маріуполем. З вами, пане Вадиме, з всіми військовими, які там. Спасибі. Вадим Боченко, міський голова Маріуполя, був зараз з нами на прямому зв'язку. Дійсно, ситуація в Маріуполі жахлива, але ми чекаємо на добрі новини, якщо можна так сказати, в такій ситуації. Новини про тих людей, які змогли виїхати, і ввечері мають дістатися Запоріжжя теж.